Цей вже варіант вже не було. Вже пігулки тільки. Тому що два рази ми отримували аптечки. Перший раз був бандаж і зупини однакової фірми. Ці приїхали позавчора, тут не було вже зупинок, тільки бандаж, коротше, були. Три пігулки знеболювані, три пігулки кровозупини. Окей, добре. Поранений, немає можливості евакуації. Ми вводимо це в триаксон для того, аби трохи хоча б це все грудну рани і тому подібне, дати можливість потім не померти від простого забруднення. Та, відповідно, у випадку, якщо на лідокаїн немає алергії, ми розводимо лідокаїном або розводимо натрій хлором. Якщо є алергія на лідокаїн, розводимо дексаметазоном. Дексалгіном. Це в нас легкі запалення. У випадку, якщо в мене немає мелоксикаму, я можу допустити. Але здається, що це дуже непотрібна історія в такій плечі. Але коли сильне запалення плеча і боєць не може працювати взагалі, то ясно, що це важлива штука. От. Це дуже, нічого. Ізраїльські бандажі теж, це просто такі, мене тут фактично цю частину не використовують. Мій рюкзак повністю, майже повторює великий рюкзак, окрім з якихось складних операцій. Тобто в малому рюкзаку у нас є теж різні набіри за різними розмірами назофарингіалок. В великому рюкзаку у нас також є декомпресійні голки. І один орофарингеальний трубка. Пульсоксиметр. Таке досить цивільне пристосування для того, щоб зажимати рану у випадку, якщо це не артеріальна кровотеча. Кістковий катетер ставиться у випадку, якщо обстеція і немає можливості встановити, якщо у нас внутрівенник не можна поставити, то ми ставимо в суглоб, в коліно, іноді сюди. Далі набір для проведення кріпконікотомії. Розріз, якщо обласне абсцес всього обличчя, неможливо дихати, людина не може дихати. Але теж була ситуація, коли я поранений, в нього сильно зруйноване обличчя, але його, якщо нахилити, то це все звисає і він все одно продовжує дихати, тому треба тестувати. Ні,